Друзья, сегодня у нас большой праздник Петра и Павла, сегодня у нас ярмарка, и мы пришли прикупиться чуть-чуть медовухи, чуть-чуть погулять, посмотреть, чем народ дышит, что интересного, ну и, наверное, приобрести какие-то небольшие сувенирчики. Сегодня я со своим другом Виталькой, так что, друзья, будет интересно, оставайтесь с нами. Ну все, друзья, заходим. Много меда, друзья, много меда. Мед липовый, мед. Мед. Ну нам что? Нам главное медовуха, да? Какой-то пластик там буквально. Да, сейчас я. Так, медовуха, медовуха. Старый медовуха. Добрий день, що таке медовий трійник? Трійняк – це частина меду, дві частини води, яке бродить. Від того виходить алкоголь. Ага, зрозуміло. Сльоза. Навіть ви можете маленький глоточок зробити, бо тут напої немає спирту. Природний алкоголь на меду, так що... Да, можна спробувати трошки. Просто так. Дякую. Попробуємо сюди. Голова пробує. Природне, натуральне, я теж мама, бабушка, так. Це медовий, друзі, трійник. Трійник медовий. Тільки охолодиться. Пробуємо. А дайте мені. Смачне. Хороший, я брала. М'ягкий, приємний, так. А вже можете дати попробувати? Нема відкритої і вже не буду, бо 4 пляшки осталось. Не буду відкривати. Да, интересно. Интересно. Казинаки. Ну, казинаки это казинаки, конечно. Здесь у нас тоже много-много меда. Скажи, пожалуйста, а взагалі еловый мед? Нет, елки меда вообще-то не бывало. Но когда цветет ели, я знаю, что собирают еловый, темный он теперь получается. Дело в том, что елка на нектар не дает, она может пыльцу дать, а нектар не дает. Не бывает, да, получается? Это варят музыка. А, я понял. И пишут, что это еловый, да? Да. Ясно, спасибо. Там, где медовуха, там люди всегда стоят, понимаешь? Ну, конечно, люди стоят, где медовуха. Вот тут наливают тоже медовуху. А это вот, да? Вот такие, друзья, свечи московые. Интересные. Сделаны, да. Тут две ангелочки, я смотрю, и даже такие вот. Это бюджетные свечи, я так понимаю. Кстати, тоже по 8, да? Ну, типа 10. Типа 10. Чуть меньше, чем полдоллара. В целом, 70. Это карпатский, да. Карпатський мед? Так. А оце що пояснити, якщо може? Це є загруз. Це мед і віск той, що з рамом, так сказати. А, мед з віском молотий. Молотий, так. Такий, да? Зрозуміло. Добре, дякую. Дякую.
скільки бутилка? 60. 69 бутилочка. Ну, от це класно, так. От це так дело. Розумієте, а мені потім шукати, бо в мене будуть всі ці будуть А, то вже так є Volvo нормальний, так? Є, друзі, і класний довідь. Так, тут хто у нас? Перли на Волині. Монастирський мед. А яка різниця? Ну, староруський і от бачу у вас. Різні вправи. А, на різних вправах хтось? Різні вправи, що трошки технологія. Розумію. Це відкоски звичайної троянди, витяжки. Тут корінь. Цей. Тепер що найслабше. Так. Хлоп, попробуй. Цей. Ой, прибрав. Тихо, тихо, не надо. Можем я готовим. І вишеньки попробуй ще. Це вишенка? Так, друзі, це вишневий виш на вишні, да. Медовуха на вишні. Да, це кислова такий, да? Лёг. А скільки градусів? 15. Надо покрепче. У мене знакомий перепробував лого, взяв, кстати, вот этот, перлин на турі. Перлин на турі? Він просто пише мед натуральний і пасічний. Не знаю. Дуже класно. Такий легкий і легкий. Перерія ночі і перлин на турі. Це коваль Волині. Коваль Волині. Підемо, пройдемо. Ну, кстати, мені зупинився на тому. Так, інтересно. Друзі, не знаю, чи ми виживемо до кінця цього ряду. Такими успіхами може не дожити. Очень-очень насичений у нас почався медовий ряд. Абрикоски. Чому абрикоски? 30. 30 абрикосів. Так, ну так. А, подожди, нам... Ясно. Так, от ще у нас одне медове хазяйство. Чоловіча села, так? Де чоловіча села? А, так, от, друзі. Чоловіча села. От воно яка, отказуєш. Це розумовно за адресу. Нехай всі за адресу. А що це таке? Це є бальзам на основі колагену, який дуже добре для кровообігу, для спеціалістичної діяльності, для простати, ну, взагалі, тому що вища села. Так, так, понял. І я просто. На рік. На день. Що? Що? Це на пробу у вас є чи ні? Так. Так? О, давайте. От вам стаканчик, щоб ви не бруднили. А у вас є свій, так? Ми своїм ходимо, так. По гривні пчолиці. По гривні пчолиці. О, кидайте. Ну, нема гривень. Так, дивись, на жінок не кидається. Тобі йому? Скільки такий, господар? Додайте гривень. Так, ну попробуй. А у вас є такий, щоб хочу попробувати цього, що от шипшина і... На шипшині, має бути добре, так. І на глобі. Так, це добре. Вау, какой насыщенный. Да? Мёдом. Да. Ну, как оно? Шапки. Ну, мне нравится. Нагрелось на станочку, але там, а там для Юрия Шкурова. Мне нравится? Да. Интересно. Снимайте, снимайте. Что, брата шел? Ну, как шел? Ну, как шел? А почему он? На 10 лет. Маленький. Так, пчелки, пчелки. А маленькие кейки, сколько ходят? 55. Так, пчелки. На долгую память. Сними пчелку на долгую память. Это пчелки, друзья, на долгую память. Так, пчелки. Пока, пчелки. Нет, это все, больше не пробую. Да, друзья, вот еще. У нас бальзами, есть пятнини, вот теж.
на терні. Це з терновника? Ні, це з медове вино, це не бальзам. А, це медове вино. Це бальзам. А це ви що, фотографіруєте? Так. Рекламу роблю вам. Так, да, прополісний мед ось. Такий от прополісний мед. Так. Да. Прополісний мед. Мед липовий, бачите, так. Липа, возили на липу в лісі. В лісі збирали з лип. О, це екологічно чисте, друзі. Будь-яки возили в ліс, липовий. Ну, вивозили вулики. Це лимон. Лима, ліпи взагалі мало. Вітер, дощ. Так. Нічого, і то парахон. Ну, є, бачите, продає. Дивіться, бо може впасти, це неустойчиво. Все може. Так, ну, вже добре, будемо знати, що у вас. З лісу. Ось, де помідори? Ціна добра. І без соку. О, друзі, соки, березові. Березові соки нашого производства Чернівецького. Фасолька, паста. Продолжаем наше удивительное путешествие медовухами. И у нас, друзья, медово черный. Это вино у вас, да? Медово вино. Мед. Самое лучшее, что я сверху. Дело духу. Бомба. Так, ну я планировал купить медовуху, потому что я не нахожу эту шерсть. Ну тут легенькая. Легкая. Ну я бы покрепче что взял, но нет, крепкая медовуха. Так, я вам 60. Медовий скраб. Штатіна, мать, ось такої шкіри. Це для ліца там мать? Так, так. Друзі, у мене якраз суха шкура. У тебе суха шкура? Ось, друзі, дерев'яні. Стіли. Разом. А маленьких таких нема у вас? Ні. Все, поїхали далі. Провод, і що їх тут у нас? Черниця. Мягше, але тут трохи м'якше за рахунок. Менше трав. А така от скільки? 220. Тут скільки у нас є? Літра 750. Лайм медовий тетка. Вона мене вже дійсно бальза. Возвращається вчора. Ескулап. Волинський акпіфіт. А чи хіта бальзам? Це десь ступало. Так я і пробую, і п'ю все вместе. Можна на пробу? Велика маленька 50. Ми так попити прийшли. Так, я іду вам так попробувати. Легше, працям. Чи легенько собі діємо? Йдемо, йдемо. Ось.
людини. Запах тиму, лісова пісня, да. Очень много, друзья, повторяется, так как много всего. Как на любой ярмарке, друзья, сушки, козинаки и разноцветные конфеты. Это сладкая такая фигня. Почему козинаки? 15 гривен плитка. Хотя тут на ківіку ціно. 25 гривен. А там немає ванілі, нічого такого? Всі ванілі. Ну так де, дайте молодому чоловіку. Да, я знаю, ви деньги давно вже. Вот она рыбка, друзья. Сюда пока путь. Да-да-да, правильно. Рыбка. Карасики. Это связка, друзья. Связка карасей. А, это скептично. Да, наверное. Стакан 10 литров. Все, это не бабуха. Нику, давайте мне красивый, я вам 25. Это кролик копченый у вас? Да. И есть кролики вот такие по 60. А сколько копченый? Такие 40, такие 60. 40 кілограм. Да. А тут не виходить, тут я как лекарство беру, это надо один кролик иметь. Да, что тут 26 гривен? 40 гривен почти. А вот такие 60. Він більш м'ясистий. Ага. А на эту не даете снижку? Ви можете вести? Я еще посмотрю. Это у нас реклама молочных продуктов. Сколько? Ну. Рыба, рыба, много рыбы. Что-то вробное? Роданка, да? Дайте одну баночку. 21 відсоток. Ну, идем дальше, что ли? Вот он,
зрозуміло. Дівчата, посміхаємось. Засмущались дівчата? Засмущались. Ось така, друзі, церква із хліба. Ну і ізбушка на хлібних ножках. Грізбушка на хлібі ножка. Французькі мотиви. Газ. Я с тобой не буду ходить.